Харківщину обстрілюють окупанти. Зведення Хова за добу. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Гатище, Бочкове, Чугуївського району, Дворічанське, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Куп'янського району. Опівночі окупанти завдали удару з реактивної системи залпового вогню по місту Куп'янськ. Влучання на території ліцею. Пошкоджено будівлю навчального закладу. Близько опів на першої ночі в результаті обстрілу з реактивної системи залпового вогню міста Куп'янськ пошкоджено будинок. З-під завалів деблоковано 61-річну жінку. Постраждалу з травмою стопи доставили до лікарні. У 10.40 та 10.47 ворог обстріляв село Липці Харківського району. Пошкоджено будинок, адміністративну будівлю, складські приміщення. Близько 11-ї окупанти завдали удару по селищу міського типу Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено приватний будинок, літню кухню. Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом доби пожеж, пов'язаних з обстрілами, не зафіксовано. Двічі куп'янські рятувальники залучались до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. У місті Куп'янськ після ворожих ударів були виявлені пошкодження будівлі навчального закладу та приватного сектору. Також ДСНСники проводили аварійно-рятувальні роботи у житловій будівлі. З-під завалів вилучено жінку 1963 року народження. Постраждало госпіталізовано до обласної лікарні. Надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку села Манченки Харківського району. До місця пожежі негайно було направлено два відділення ДСНС. На момент їх прибуття стало відомо, що пожежа сталася в одній з кімнат. Вогнем були охоплені домашні речі та меблі. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка 1965 року народження. Площа горіння склала 20 квадратних метрів. Рятувальники локалізували пожежу о 9.20, а об 11.45 повністю ліквідували її. Причина пожежі встановлюється. Надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Дерев'янка міста Харкова. На місце події прибуло два відділення рятувальників. Як з'ясувалося, під час ДТП зіткнулися три легкових автомобілі – Volkswagen, Dacia та Renault. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів деблокували потерпілого чоловіка з понівеченого авто. Загалом під час ДТП травмовано три особи. Бригадою екстреної медичної допомоги їх госпіталізовано до лікарні. Усі обставини події встановлюють співробітники Нацполіції. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 28 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу, ЗСУ відбили 7 атак ворога біля Сеньківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 2 БПЛА типу «Шахет» у межах Хмельницької та Миколаївської областей. Усього було запущено 2 дрони. Всі цілі, звітують військові, збиті. Атакували також Харківську, Донецьку, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську та Херсонську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За минулу добу на фронті відбулося 62 бойових зіткнення. За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонській області та відбивають атаки в районі Бахмуту і Авдіївки. Найближчими тижнями російські війська можуть активізувати зусилля із захоплення Куп'янська Харківської області. Однак зараз у РФ немає в цьому районі досить масштабного групування для такого наступу. Про це наголошують у звіті Американського інституту вивчення війни. Саме тому, впевнені аналітики, початок широкомасштабних наступальних дій поки неможливий. У ГУР заявили про проведення спецоперації у Білгородській області РФ. За даними української розвідки, спецпризначенці замінували єдину дорогу, якою пересувалися загарбники на вказаній ділянці, а також атакували російський взводний опорний пункт. Внаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї і мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих і поранених окупантів уточнюється, йдеться в повідомленні. Коли саме була проведена операція, у ГУР не повідомляють.
Словаччина передає Україні пакет гуманітарної допомоги на 203 тисячі євро. Про це заявило у Міністерстві закордонних справ країни-партнера. Зазначається, що до складу 21-тонного вантажу входять електростанції, обігрівачі, одяг, аптечки, продукти, харчування та питна вода. Єврокомісія готує альтернативний пакет допомоги Україні на 1 мільярд євро. Про це повідомляє президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Зазначається, що такий варіант фінансування Київ може отримати, якщо на саміті 1 лютого країнам Євросоюзу не вдасться затвердити 4-річну програму підтримки на 50 мільярдів євро. Серія потужних землетрусів, яка триває з початку 2024 року в Японії, забрали вже 110 життів, 605 людей отримали поранення, а зниклими безвісти вважаються 211 осіб. Дані наводять місцеві ЗМІ. До того ж, у префектурі Ісікава вранці стався новий підземний поштовх магнітудою 5,3 бали. Влада міста Вадзіма, одного з найбільш постраждалих районів, повідомляє, що є мінімум сотня місць, де люди досі знаходяться під зруйнованими будівлями. Центр Харкова. Двір житлового кварталу, куди 30 грудня прилетіла ворожа ракета. Сталося все надвечір, коли харків'яни всупереч реаліям, в яких доводиться жити, намагалися створити собі святковий настрій. Вдома сидів на дивані, дивився телевізор. Почув перший вибух. І так одразу почув, що зараз за нас прилетить. І мимо мене прямо з балкону на всю квартиру винесла окна, наружне стеклення балкона. І мені пощастило, що я сидів збоку, а влетіло все отак от вдовж мене метрів на 6. Тому я не ушкоджений, а жена у цей момент була у ванні. Той вечір перетворився на справжнє пекло для всіх мешканців дому. В одну мить звичне життя простих людей російський ворог просто розтрощив. У когось забрав все, дехто просто дивом вижив. У квартирі нічого не вціліло, вціліла тільки дружина в квартирі. Денис Нетудихата – мешканець цього будинку. 30 грудня вважає своїм другим днем народження, оскільки за збігом обставин чоловік з двору виїхав буквально за кілька хвилин до обстрілу. Розповідає, вперше з дружиною вирішили на Новий рік вдома поставити ялинку. 18:45 я поїхав з подвір'я відсюди до ринку за ялинкою. Та десь на початку 8-ї години стався вибух, мою дружину привалило стіною, і я почав їй дзвонити, та додзвонився їй не одразу, додзвонився на годинник ручний, вона була в годиннику, і вона сказала, що мене привалило, щоб я одразу їхав додому. Оскільки була заблокована вхідна двер, то я переліз через сусідній балкон, де вибило двері, на свій балкон та звідти її витягнув, поки ДСНСники скривали двері. Розумієте, в чому справа? Отут, де на місці прильоту, росла вже багато років ялинка жива. І ми її прибрали, були вогники новорічні, і ракета прилетіла саме до неї. Ялинку того вечора Денис все ж таки встиг купити. Тому і вирішив дерево, що зберегло йому життя, все ж поставити і прикрасити. Але у дворі, бо квартира вщент зруйнована. Ця новорічна ялинка як символ стійкості і віри для всіх сусідів і в першу чергу для дружини Яни. Вона мене врятувала, оскільки весь час я знаходжусь тут у дворі. Проте саме із-за цієї ялинки мене не було в цьому дворі. А зараз вона в лікарні. Я якимось чином хочу, щоб вона побачила фотографію ялинки і скоріше одужувала. А також у нас багато сусідів в тяжкому стані в лікарні знаходиться. Можливо, якщо вони в чаті будинку побачать, що ми не здаємося, що це наш улюблений двір, і
продовжуємо радіти тому, що ми всі виживе, бо в нас нема померлих, на щастя. Зараз біля зруйнованого будинку продовжують працювати міські служби. За попередньою інформацією експертів, дім все ж підлягає реновації. Зараз Денис живе в лікарні з дружиною, поки вона остаточно не поправиться. Хоча і місто, і друзі пропонують тимчасовий прихисток. Він каже, не може залишити свою Яну. У жінки під час вибуху пошкодило хребет. Хочеться, щоб одужала дружина, одужали сусіди, з якими ми дуже добре знайомі. Будемо встановлювати ялинку кожного року, саме 30-го числа, і купляти її з 6-ї до 7-ї години. Це дуже символічно, оскільки ми будемо пам'ятати про це завжди, як ми вижили. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків новини. Внаслідок обстрілів рашистів в Основ'янському районі Харкова пошкодили водопровідну мережу діаметром 150 міліметрів. Вона надавала послугу жителям прилеглого приватного сектору та у багатоповерхівки. У КП «Харківводоканал» наголошують, пошкодження значні. Тож, аби мінімізувати проблеми для містян, воду відключили. Наша бригада виконала відключення водопровідної магістралі. Під це відключення попали сім вулиць приватного сектору та одна дев'ятиповерхівка. А це, кажуть на підприємстві, приблизно 10 тисяч абонентів, які залишились без водопостачання через атаку рашистів. Проте комунальники, кажуть, зреагували оперативно та зараз планують переключити воду з пошкодженої труби, аби харків'яни якнайшвидше отримали послугу у свої будинки. Також переключать і пошкоджену магістраль, що подає воду на котельню. Вже знайшли рішення, як це зробити у стислі терміни. Зараз ми вже розуміємо, що в зв'язку з тим, що є складна ситуація, бо порушена частина будівельної школи, а трубопровод проходить біля цієї будівлі, то ми зараз приймаємо технічне рішення для того, щоб магістраль, яка йшла і давала воду на школу і на котельню, ми її тимчасово заглушимо, тимчасово, і в найближчий час десь нам знадобиться, може, 2 доби для того, щоб ми виконали винос водопровідної магістралі і запитали котельню. Котельна буде запитуватися зараз водопостачанням з автосистерни, яка обладнана насосним агрегатом, тобто ми забезпечимо її роботу. Марія Соловйова, Сергій Перець та Андрій Пакулов, Харків, новини. Харків живе, працює, відбудовується. І все це під загрозою обстрілів, блекаутів, різних надзвичайних ситуацій. Бо другий рік триває війна, а Харків – прифронтове місто, фортпост країни. Яким же був цей рік для Харкова? Пригадаємо, як приймались важливі рішення у 2023-му. Більше року суцільної темряви, суворого маскувального режиму. І от 7 березня 2023-го мер Харкова приймає рішення – час повертати освітлення на вулиці міста. Я провів перемовини з особами, які відповідають за безпеку у місті Харкові, і ми домовилися, що поступово з сьогоднішнього дня ми будемо вмикати світло, включимо тестовому режимі з 18 години до 19:30 буде працювати світло. Спочатку головні магістралі, центральні вулиці та місто наче ожило. Це був важливий, позитивний, надихаючий знак для мешканців. Сьогодні ж вуличне освітлення теж за рішенням очільника міста працює до 21:30. А
ще у 2023-му постає питання – скасувати чи продовжити готувати і видавати безкоштовні обіди, якими годують харків'ян та переселенців за рахунок міста з грудня 2022-го. Ігор Терехов впевнено говорить – продовжимо. Життя вкотре показало – рішення однозначно правильне. Для тих, хто втратив все під час обстрілів, тих, хто евакуювався до Харкова з більш гарячих точок, навіть безкоштовна тарілка супу – неабияка допомога. Їжа дуже вкусна, дівчатки готують дуже добре. Большая благодарность Терехову, нашему мэру, что пошли навстречу и сделали такое доброе дело. И люди очень все благодарны, очень все довольны. И все очень хорошо. Хто ж за рішенням мера гарячі обіди надаватимуть і у наступному році? А ще при ухваленні міського бюджету на 2024-й Ігор Терехов також відстояв своє рішення продовжити і безоплатний проїзд для мешканців Харкова на наступний рік. Сохранено фінансування розходів на забезпечення безплатного проїзду в метро, трамвай, тролейбуси, автобуси, на що предусмотрено 1 мільярд 129,8 мільйонів гривень. Жодне місто подібного ніколи не робило. І харків'яни говорять, це неймовірна підтримка для людей під час війни. Це прямо мені зараз необхідно. Ну, грошей на проїзд би не було. Спасибо большое за это. Я мать-одиночка, і у мене зараз нет заробітку. Замечательное рішення, ну я по своєму возрасту мало пользуюсь. А так нормально, хорошо, мені нравится. Я считаю, что правильно. Правильно. И вообще я мэром очень восхищаюсь. Так как он удержал город во время войны, я никуда не уезжала. Я тут была все время с первого дня. Очень ему благодарна. Переймається мер долою підприємців Харкова. Говорить, переконаний, що бізнес буде розвиватися, коли в місті будуть сприятливі умови для цього. Тож, цього року на сесії міськради було також ухвалено рішення щодо скасування орендної плати для певної категорії підприємців. Хочу акцентувати увагу усім, що ми прийняли рішення щодо скасування орендної плати за комунальне майно нашим підприємствам на період, коли велися у нас активні бойові дії. І хочу сказати, що це дуже важливе рішення. 5 тисяч підприємців підпадають під це рішення. Чого точно не робила жодна країна світу, так це створення школи у метрополітені. Ось як розповідав Ігор Терехов про організацію майбутньої метрошколи у серпні в ефірі «Єдиних новин». За допомогою нашого комунального підприємства метрополітена ми організовуємо спеціальні класи таким чином, щоб не заважати пасажиропотоку, який є зараз у харківському метрополітені. Крім цього, це рекуперація воздуху, це освітлення. Це шумоізоляція. Крім цього, будемо підвозити дітей, будемо безкоштовно годувати дітей. І хочу сказати, що тільки по бажанню батьків, родин це ми будемо робити. Метрошкола – ідея харківського міського голови, яку хоча і не спочатку, і без великого ентузіазму, але все ж таки підтримали батьки і вчителі. Це дуже гарна думка. Було створити школу в метро. Бо дітям нас справді зараз не вистачає спілкування і вдома сидіти вже набридло. Як вихід безпечного навчання і соціалізування дітей, вихід гарний, тому що школа – це насамперед не тільки навчання, а саме можливість давати дітям спілкування. Відкрилась метрошкола 4 вересня. Було тоді всього 60 підземних класів. Зараз же на 5 станціях метро обладнані 19 приміщень, де навчаються 205 класів. І це 2087 дітей. Метрошколою вражені всі – від президента України до міжнародної спільноти. Я дійсно вражений організацією, тим, яку ідею ви спромоглися знайти для того, щоб організувати процес навчання. Дуже приємно було побачити дітей, їх посмішки, очі. Оченят маленькі, такі дуже приємні, але вже і трішки дорослі. Через всі випробування, які вони проходять з всією країною.
Та на цьому у Харкові вирішили не зупинятися. За рішенням мера, з січня 2024-го у метрошколі облаштують класи для дошкільнят. Про організацію освітнього процесу в групах для дітей старшого дошкільного віку у визначених приміщеннях спорудах КП «Харківський метрополітен». Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. А щоб ще більше задовольнити потребу харківських школярів у навчанні, в місті будують спеціальну підземну школу. І це теж ідея Ігоря Терехова. Бо, каже він, у метро більше немає можливості створювати нові класи. Тому ми сьогодні вже будуємо підземну школу на 450 учнів в одну зміну. Тобто в дві зміни будуть навчатися там 900 учнів. І хочемо якнайшвидше побудувати цю школу для того, щоб наші школяри мали змогу навчатися в нормальних умовах. Кошти для ЗСУ – найважливіша тема. А після схвалення Зеленським рішення про переспрямування військового ПДФО громад до держбюджету, скарбниця Харкова зменшилася десь на 30%, зауважив мер. І жодне місто не має таких колосальних руйнацій через війну, тож не потребує таких величезних коштів для відбудови. Але головне сьогодні – перемогти. І на це ми всі працюємо, і нам потрібно працювати. Тож на допомозі військовим у Харкові економити не будуть, каже мер. Як спрямовували кошти на ЗСУ, так і надалі продовжуватимуть це робити. Місто Харків за часи війни перерахувало до Збройних сил України 906 мільйонів гривень. Ми домовилися з нашими військовими, що ми не робимо з цього піару. Ми перераховуємо кошти на військові бригади і на військові частини, а вони вже на це кошти використовують. За ініціативу мера в цьому році втілено в життя ще одне важливе рішення, яке ухвалили на сесії міської ради. Такої програми немає в жодному місті країни, підкреслив Ігор Терехов. Ми будемо виплачувати кожного місяця на кожну дитину 8 тисяч гривень до повноліття. Це наш святий обов'язок. В нас є діти тих загиблих, які воювали з 14-го року, і цей реєстр ми ведемо з 14-го року. Таких дітей 51 у сім'ях загиблих. Стосовно дітей, які проживають у сім'ях тих людей, які загинули під час цієї агресії Російської Федерації, починаючи з 24 лютого. На жаль, на сьогоднішній день ми вже маємо більш ніж 200 дітей. І, на жаль, їх кількість збільшується. А ще в планах створити програму реабілітації для воїнів, які повертаються з фронту. Стосується також це і їх працевлаштування. І просто неможливо не сказати про підготовку Харкова до опалювального сезону. Були взяті до уваги та прораховані всі позаштатні ситуації минулого року, говорить Ігор Терехов, з усіма восьмиразовими перезапусками системи опалення. З моменту закінчення навесні цього року опалювального сезону відразу почали готуватись до наступної зими. Ремонтували обладнання, трубопроводи, оснащували котельні та закупляли генератори. Працюють пункти незламності. Всі наші супермаркети, аптеки, магазини, крамниці, вони мають сьогодні вже генератори. Так, завдяки ефективній підготовці до зими, серйозна аварія, що сталася через негоду на початку цього грудня, прийшла непоміченою для харків'ян, попри те, що навіть вимкнулись котельні. Ось як коментував цю позаштатну ситуацію мер міста в прямому ефірі «Єдиних новин». Нам вдалося утримати тепло у житлових будинках харків'ян, бо ми перейшли на генератори, які ми закупили дуже серйозно, готуючись до опалювального сезону. Це був перший такий серйозний виклик для харків'ян. І ще раз це доказує, що незламне місто, незламний Харків, і ми будемо триматися. Тож Харків живе і працює. І попри війну, в місті приймаються важливі для його відновлення і розвитку рішення. Навіть такі, як ялинка та концерт в метро, що здавалося б не на часі, але, як кажуть самі містяни, сильно підтримують дух і підіймають настрій. Яна Біляєва, Ігор Мартиненко, Аліна Курмашева, Олександр Іванов. Харків новини.